Вечір добрий. Ми підсумовуємо події четверга, який був день сьогоднішній, знають мої колеги, їм слово. Маки пам'яті замість георгіївської стрічки. Муніципальне управління по-вінницьки. Лікбез для стареньких, ноутбук в поміч. Муніципальне управління по-вінницьки вивчатимуть у 13 областях України. Навчання організувала Асоціація міст України, фінансує Агентство США з міжнародного розвитку. Делегація у складі 25 чоловік в ході візити ознайомиться з роботою всіх центрів адмінпослуг, що працюють у Вінниці, розповідає Вадим Потатуєв. Досвід вінницьких прозорих офісів поширять по всій Україні. Наразі делегація з 13 областей вивчає унікальне напрацювання стосовно надання соціальних послуг та муніципального управління. Вінницю для вивчення обрали не випадково. Це було бажання представників Асоціації міст України. Центр адміністративних послуг в міській раді на першому поверсі, який ми відкрили у 2007 році восени. Уже так в тестовому режимі, а у 2008-му ми повністю відкрили. Тут, до речі, місяць назад був Саакашвілі, тут він здивувався, що ми раніше відкрили по такій системі, як він в себе дома юстиції в Грузії. Хочу сказати, що це наш власний досвід. Ми нікого не купляли, ніяких там програм. Наближення соціальних послуг до населення – один з факторів, який сприяє процесу децентралізації. В цьому переконаний Василь Шевченко, перший заступник міністра соцполітики України. На його думку, у Вінниці цей стандарт став вже нормою. Роль місцевих територіальних громад буде зростати. Централізація влади буде зменшуватись тільки в деяких тих, які стосуються обороноздатності, які будуть стосуватися центральної влади, будуть залишатися в центрі. Все інше буде передаватися територіальним громадам. І роль територіальних громад і роль розподілу коштів, які, як ви також знаєте, в зв'язку з новими податками, це податки на землю, на нерухомість, також будуть залишатися в розпорядженні. Плюс деякі програми також будуть передаватися на місця. Навчальний візит триватиме 2 дні. За цей час делегати ознайомляться з роботою всіх центрів адмінпослуг Вінниці. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Людей похилого віку навчатимуть комп'ютерної грамоті на дому. Курси для своїх підопічних спеціалісти Вінницького територіального центру соціального обслуговування започаткували кілька років тому, втім, вдома заняття не проводили. Наразі така можливість з'явилась. Кілька ноутбуків центру в рамках соціального проєкту «Вікно у світ» подарував народний депутат Сергій Кудлаєнко. Навчатися вдома виявили бажання вже 5 вінничан з обмеженими фізичними можливостями. Це елементарна річ, якою повинні користуватися. Чому сьогодні там за кордоном, особливо там пенсіонери там в Сполучених Штатах, вони сьогодні мають можливість спілкуватися і по скайпу. Вони для них не диковинка, що таке електронна скринька. Для них абсолютно нормально якісь програми, по яким можна спілкуватися, в тому числі за мобільним пристроєм, тобто мобільний телефон чи через мобільний інтернет. А наші ж пенсіонери, що гірше. Квітка маку має стати символом перемоги. Так вирішив оргкомітет з підготовки до святкування 70-ї річниці завершення Другої світової війни. Про це під час засідання Кабміну заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Цитую, це європейський символ. Всі інші стрічки нехай носить Росія. Кінець цитати. Цього року на офіційних заходах у Києві та по всій Україні вперше буде використано європейську символіку пам'яті полеглих у війні червоний мак. На символ 9 травня замість георгіївської стрічки претендує червоний мак. Аргумент істориків – двокольорова нагорода, дискредитована проросійськими активістами. Це впливає не лише на українські події, а інші країни колишнього Радянського Союзу, інші країни СНД відмовляються від цього. Наприклад, цього року Білорусь ввела замість георгіївської стрічки стрічку свого національного прапору. Червоний разом з зеленим в поєднанні з квіткою яблуні. Втім, для ветеранів, яким вже під 90, головною символікою залишатимуться георгіївські стрічки. Хоч визволителі ображені, що багаторічні символи перемоги спаплюжили, говорить вінницький ветеран Алім Рибачук і просить з розумінням поставитися до цього. Звісно, я б не знімав, бо взагалі цей стрій. Ну, георгіївський, це ж награда була ще царська, то вона була нагорода.
А що, як є такий кавалер трьох орденів Христа, Георгського Христа? Це людина, як нас, герой Радянського Союзу. Його ж не знімали і не забороняли. І він і зараз гордиться цим. Вже не він, а вже його там внуки і правнуки гордяться. То наше знімати. Давайте ми далі за увагу, де вона тут у мене. Оце, да? Так тут вже Сталін з одної сторони. Так що давайте ми його викинемо, бо це Сталін. Це війна, це воєначальники, це пам'ять. Ідея запровадити новий символ перемоги належить Інституту національної пам'яті. Вже є дизайн емблеми. На ній червоний мак, як натяк на кривавий слід від кулі. Поруч з квіткою дата початку і завершення Другої світової війни та напис «Ніколи знову» або ж «Пам'ятаємо, перемагаємо». Нову емблему розробив харківський дизайнер. В умовах сучасної України це набуло надзвичайно актуального значення, тому що ми маємо нових ветеранів, ми маємо нових хлопців, поранених з нагородами. І, очевидно, будемо мати їх ще більше, коли весь цей жах закінчиться. Червоно-чорну квітку використовують в усьому світі, згадуючи загиблих під час воєн. Так у Британії в пам'ятні дні її можна купити за 1 фунт просто неба. Виручені гроші йдуть на допомогу ветеранам. Причепити квітку маку 8-9 травня вирішила ось ця дівчина. Вона вже готується до знаменної дати і підшукує собі міжнародний знак пам'яті. Каже, мак – символ не чужий для українців, бо чітко пов'язаний із українським фольклором. Червоне – це кров, чорне – це краплі, це кулі. І тим більше в українській історії на вишиванках використовували червоний мак, вишивали жінки. Це було символом смутку, того, що одяг з червоними маками одягали лише у... І дівчата, які були незаміжні, теж одягали червоний мак. Тобто це було символом юності, такої дівочої недоторканості, незайманості. І, але така історія, як смуток, теж має своє право на життя, тому я рахую, що це дуже правильний вибір в Україні. І на майбутнє це буде, да, ось так виглядати кожного дня перемоги. Із червоними маками на грудях офіційні особи з'являться на урочистостях 9 травня. Але у масове виробництво новий символ перемоги в Україні поки що не запускають. Покладаються на народний маркетинг. Олена Гук, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». І це ще не все, про що маємо розповісти у другій частині випуску про таке. Як жив, що їв і кого кохав Коцюбинський? Вінницька студентська весна скоро прийде. Стадницька електроенергія за зеленим тарифом. Чому не відбулись вибори ректора Вінницького державного педагогічного університету? Про це у дайджесті коротко. Вибори ректора Вінницького державного педагогічного університету не відбулись. Жоден з кандидатів не набрав необхідну кількість голосів. Нагадаємо, на посаду очільника вишу претендували Юрій Легун та Олександр Криворучко. Для перемоги у другому турі одному із них необхідно було набрати більше 50% голосів, а це не менше, ніж 307 за. Такого результату жодному з кандидатів досягти не вдалося. 55 виборців проголосували проти всіх. Знайшлися і зіпсовані бюлетні. Наступні вибори на посаду ректора Вінницького педуніверситету відбудуться не менше як за півроку. Саме, мабуть, сумне те, що доля нашого університету, мого рідного університету, таким чином опиняється під серйозною загрозою. Так, тому що очевидно, що вибори вже до літа не будуть проведені. Термін реальний – це осінь, може і пізня осінь. Ми сьогодні живемо в такій ситуації, що університет може і не дожити до цього часу. Дай Бог, щоб цього не було. Будемо оптимістами, сподіватися, що все буде гаразд. Електроенергію, що виробляють на сміттєвому полігоні, у Стадниці продаватимуть за зеленим тарифом. Зараз комунальне підприємство «Ековін» видобуває там біогаз, який перетворюють на електроенергію. Стадниця має потужність 1 мегаватт, поки електроенергія йде в загальну мережу, в обленерго. Коли електрику почнуть продавати, 10-ту частину перенаправлять на рекультивацію полігону. Планується також встановити 12 шахт для видобутку метану, аби збільшити потужність електростанції.
Європа починається з мене. Під таким гаслом 16 травня у День Європи відбудеться цьогорічний фестиваль «Вінницька студентська весна». На Європейській площі команди вищі Вінниці презентуватимуть свої навчальні заклади, демонструватимуть вокальні та хореографічні номери, влаштують флешмоб. Цього року не визначатимуть кращих, адже призові гроші планують спрямувати на благодійність. Збір заявок на участь у фесті вже розпочався. За словами організаторів, мета – об'єднати лідерів студентського самоврядування, активістів молодіжної ради Вінниці, творчої та спортивної молоді. На жаль, в цьому році ми не зможемо запросити студентство з інших міст України. В цьому році будуть представлені тільки команди навчальних закладів 1, 2 та 3, 4 рівнів акредитації міста Вінниця. Але ми вважаємо, що це зараз прийде, Україна переможе, і ми зможемо в Вінниці зробити дійсно такий масштабний фестиваль студентства, який об'єднає всю Україну. Вінницька студентська весна. Вінничани пройшлись маршрутом, яким свого часу ходив наш земляк-письменник Михайло Коцюбинський. Таку туристичну подорож влаштували для всіх охочих спеціально до міжнародного фестивалю оповідання Коцюбинського «Інтермецо». Він стартує у Вінниці вже в травні у якості екскурсоводів історик Олександр Федоришин та літературознавець Олександр Вашелені. Що нового вінничанам розповіли про легендарного Коцюбинського, дізнавалась наша Ірина Корж. Як жив, де працював, кому симпатизував – все про життя Михайла Коцюбинського можна дізнатися, пройшовши туристичним маршрутом «Вінниця Коцюбинського». Його започаткували місцевий історик Олександр Федоришин та літературознавець Олександр Вашелені. Вони і виступили в якості гідів. Це реалії повсякденності Вінниці Коцюбинського. Тобто це історії громад польської, єврейської, російської, української. Це історія міського самоврядування в контексті Коцюбинського як депутата міської ради. Подвір'я садиби Коцюбинських. Саме звідси бере старт екскурсійний маршрут. 30 вінничан прогулюються життєвими стежинами відомого земляка. Біографією письменника-новатора того часу цікавиться поляк Генрих Грохольський. Я приїхав, щоб познайомитися з людьми, які вивчають історію мого коріння, зрозуміти ті реалії, з якими жили мої предки. Михайло Коцюбинський був улюбленим учителем моїх пращурів. У 90-х роках 19-го століття він навчав маленьких Грохольських. Під час більшовицької революції з Вінниці вони виїхали до Польщі. Наступна зупинка – проспект, названий на честь автора легендарного роману «Тіні забутих предків», «Хариті» та «Дорогою ціною». Під час пішої прогулянки екскурсоводи розповідають, якою була Вінниця кінця 19 століття та якою її бачив Коцюбинський. Реалії міста 86-го року. Сообщать вам о вінницьких новостях, но ведь они вам мало интересны. Вы еще не приобщились к нашей жизни. Догадываетесь, вероятно, что в Виннице, как я думаю, и во всех уездных городках самой живою интересной новостью служат скандалы. Их-то везде много, как там устроено на Святой Руси, что скандалы милее нам отца-матери, милее всех семейных радостей, они нас питают, согревают и воодушевляют. Площа Шевченка. Тут Коцюбинський писав численні листи своїм музам. Перше любовне послання, датоване 1886 роком, збереглось і до наших днів. Його письменник адресував Марії Міхнєвич, доньці священника. За словами літературознавця, саме вона побачила в Михайлові талант літератора. Листи Коцюбинського до Марії Міхнєвич, а їх всього-навсього три, вони не просто нам показують еволюцію і згасання кохання, але і еволюцію письма Коцюбинського амурного. Екскурсанти прийшли сюди шукати відповіді на свої запитання. Знавці творчості письменника поділились з ними інтимними подробицями життя Михайла Коцюбинського. Не хочеться запам'ятати його постаментом, який пам'ятають тільки погруддя в бронзі. Ось, хочеться однозначно розуміти, що Коцюбинський теж був людиною, теж кохав, теж ходив на роботу. Я прийшла, мабуть, для своєї особистої цікавості, як йому жилось як людині, не як письменнику, тому що досліджувати тексти то не є складно. Ось, а швидше для себе як людина. От, і яким він дійсно був як особистість. Поринула у шкільні роки, почула дуже цікаве, багато чого нового. І не дивлячись на те, що живу у Вінниці, багато чого цікавого я почула і нового про місця. Про особисте життя Коцюбинського, про його кохання, про листи. Я обов'язково почитаю листи в інтернеті, тому що цікаво, як то було, знаєте, 100-200 років назад.
Хоч екскурсійний маршрут розпочався як частина літературного фестивалю, але організатори впевнені, що популярність подібних прогулянок лише зростатиме. Ірина Кош, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». Ну а в одному із закладів харчування презентували меню Коцюбинського. Організатори екскурсійного маршруту «Вінниця Коцюбинського» кажуть, воно стане чудовим доповненням до огляду літературно-меморіального музею письменника. Це мамалига, це суто подільська страва. Ну, в принципі, мені подобається. Замовив борщ зарванецький і кулеш гуцульський. І як враження? Ну, мені дуже сподобалось. По-перше, те, що страви автентичні, а по-друге, те, що вони зроблені дуже якісно. В одному із ресторанів міста відбулася презентація меню Коцюбинського. Його розробили організатори фестивалю «Інтермецо», який відбудеться у місті з 22 по 24 травня. Реалізує проект Олена Павлова, координатор клубу подільської кухні. Щоправда, ідея розробити меню виникла у кількох людей одночасно, кажуть організатори. Існують окремі дослідження навіть того, як Коцюбинський описує їжу в своїх творах. Причому акцентується не на літературознавчому аспекті, а на, скоріше, такому життєвому. Тобто, що це про з'являлося його особистості. В меню страви з тих місцин, де бував письменник і які описував у своїх творах. Це Поділля, Бесарабія, Крим, Гуцульщина та Італія. З кожного регіону відібрали одну або кілька основних страв, а також напій і десерт. З Італії ми взяли пасту фрутті ді маре, тому що в оповіданні на острові в нього є прекрасний епізод рибалки, епізод з рибалкою Джузеппе, де показано всю ту любов, яку вкладає італієць у виловлювання всіх цих кальмарів і інших там істот морських. Організатори кажуть, складати меню було нескладно, адже усі страви так чи інакше згадуються у творах Коцюбинського та його листах до дружини. Тут і галушки, і борщ, і капрези. Родзинкою автори проекту вважають каву по-кримськи, що готується на розпеченому вугіллі. Є у меню і кримське вино, і старих запасів. Тема Криму, яка звучить і в творчості Коцюбинського, і вона звучатиме частково лейтмотивом цьогорічного фестивалю «Інтермеццо», особливо наступного року. Все-таки це не просто надія на те, що Крим десь там ще залишається нашим. А думка про те, що цей регіон дуже специфічний, він дуже багато всього пережив. Ще одним ексклюзивним смаколиком меню Коцюбинського є будз. Ми зараз його замовили, чекаємо з полонини. Це підкопчений сир. І там в меню зараз є опис, як дуже гарно він описує, як робиться чоловічими руками цей будз, як вимішується молоко. Воно настільки класно описано. І будуть чорниці, вони називаються на Гуцульщині Афини. Власниця ресторану Інна Кривешко, де презентували унікальне меню за творами письменника, каже, спочатку воно розроблялось спеціально для фестивалю «Інтермеццо». Однак після відгуків відвідувачів вирішили залишити його як родзинку закладу. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». Ось такі справи. Я дякую, що дивились. Наші новини, як завжди, доступні в інтернеті, адреса перед вами. Ну, а я прощаюсь з вами до завтра і бажаю вам приємного вечора у колі комфортних для вас людей. До побачення. 24 квітня у Вінниці мінливо хмарно, без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі 4-9 градусів тепла, в день плюс 17, плюс 22.